А зараз ми підемо не в яму, а в глибоку печеру. Щоб вийти в пещеру, для жінок обов'язковий платок і длинна юбка. Ісключення ні. Ну, це не страшно, тому що все це можна знайти непосредственно перед сходом. Сьогодні ми йдемо в дальні пещери. Ну, я не можу сказати, що такі вони вже ідеальні, я б назвала їх медведчуцькими пещерами, але у Оксани Марченко вийшла перша серія її паломниці, і я не можу обійти це увагою, хоча б тому, що в кінці року буду підбивати підсумки найбільших якихось найжахливіших історій, і Оксана Марченко там, очевидно, буде претендувати як мінімум на рахунку року. Я принадлежу к людям, которые помнят Советский Союз и слезы мамы, когда умер Брежнев. Пройдет совсем немного времени, и комсомолка станет носить нательный крестик и научится молиться. Ну, це вона про себе. Мама плакала, і от Оксана навчилась носити крестик. Причому не Оксана одна, Усик теж навчився. Вона пішла в печери і зустріла там Усика. І Усик їй розказав офігітельну історію. Молюсь, держу какой-то маленький пост, ну, как, это, если это позволяет, как бы физически, потому что я как-то ослушивался духовного наставника и пытался держать пост и тренироваться при этом. И недельки через две так шибануло меня, да, физически шибануло, то есть я ему звоню, он говорит, а это неправильно, в телефоне лазишь? Я говорю, лазю. Он говорит, пост. Я говорю, ну бывает, разговариваешь там вечером с компанией? Я говорю, разговариваю. Он говорит, ты лучше съешь кусочек мяса, но не разговаривай в толпе, иди почитай священное писание, поборись с тем, что тебя больше всего совращает. Ну, Усик якось не поборолся, не пошло. Але тим не менш, значить, Оксана Марченко испытала радость. Здесь, в лаврських лабіринтах, понимаешь, с особой ясностью, радость меняет свой смысл. Радость – это просто побыть в одиночестве, приложиться к мощам святых, помолиться и помолчать. Так що це насправді те, що Оксана приложилась, це радость. Мертвый череп, если будем называть вещи своими именами, но источает мира, которое живое. Можно приложиться? Да, можно и нужно. Удивительно пахнет. Да, аромат вот такой своеобразный, то есть... Очень-очень приятный. Не искусственный, как вот есть искусственные ароматы, там духи какие-то, парфюмы, которые люди на себя налагают. Нет, это такой очень-очень... Очень тонкий, тонкий такой, да. Такой, да. Я Андрію показала це відео, і Андрій мені сказав, Марченка цілує череп, ну їй не привикати. Я не знаю, чи в мене це записана фраза російською мовою, в мене я її прямо написала в текстовий файл. Не звикати Марченко цілувати черепушку. Ви Медведчука бачили? Так що нічого такого. Ви так дивуєтеся, що вона поцілувала череп. Боже, вона з Медведчуком живе останні 20 років. Хоча, звичайно, вона там її пустили з камерами в якісь закриті фрагменти печер. І вона там, головне, що улазила і збирала кісточки. Ну, взагалі, ніякої поваги до простору. Ну, вона ж жена Марченка, ой, жена Медведчука, має право. Це унікальні кадри. Зараз ви бачите, як монахи з молитвою переносять мощі преподобного Нестора, щоб ми могли попасти в тайне відтворення пещер. Ця дверця, по суті, портал, через який ми завершимо путешествие во времени. Ход Нестора сохранился первозданным с 11 столетия. Здесь всегда 14 градусов тепла и высокая влажность. Вот в таких условиях жили первые печерские монахи. Конкретно в этом месте они погребали тела умерших братьев. Здесь до сих пор есть их останки. Это гвоздь Причем? Или что-то такое? Смотрите, какое. Да, что-то древнее видно. Могу я взять это в руки, пожалуйста, посмотреть? Это косточка. Да-да, это косточка. Ну, я не знаю, в катакомбах Парижу там, типу, не торкайтеся всього, тому що воно потруєне, дезінфіковане і так далі. Будемо мати надію, що якась отрута була і в косточці, чи не знаю, чи якась зараза. Можливо, воно якось потім
проявиться, знаєте, як це прокляття єгипетського фараона, у нас ж теж таке може бути, там же ж багато чого могло назбиратися. Оксана, далі будеш лазити по печерах, активніше збирай косточки, пробуй їх на вкус, глотай, будемо молитися за твоє здоров'я. Але питання не в тому, що вона цілувала мертвяка, мертвячину. Вона вже давно з мертвячиною, співіснує, причому з такою мертвячиною, яка несе смерть в Україну. Питання в тому, який був головний меседж першого епізоду. І мені детальніше хочеться розібрати цей нюанс. Особливо хочеться вам нагадати про пісню Дана Балана «Треба, треба, треба пробачати». Ну і Оксана Марченко заспівала ту ж пісню, тільки в прозі. Как простить, когда простить невозможно? Я не знаю правильный ответ на этот вопрос, но знаю точно, что это непременно нужно научиться делать. Как часто мы с трудом расстаемся со своими обидами на близких и чужих по незначительным поводам. Испачканное пальто, обидное слово, разбитая машина, опоздание на встречу, предательство. Эти обиды запросто могут засесть в нашей голове. А что уж говорить о более сложных вещах? Простить так сложно. А тем более, если виноват кто-то другой. Это же абсурдно на первый взгляд. Да, абсурдно. Але, якщо твій кум Путін і пробачить, точніше, ну да, пробачити треба Путіна, винен же він, то ти будеш озвучувати будь-який текст. Тому що треба вкласти прочанам в голову, дякую, Макс, чим, там пишете прочани, прочани, прочанам. Треба прочанам в голову вкласти ідеї про те, що треба пробачати всім, хто нам винен. Прощаємо, як будто придаємо самих себе, своє самолюбие, гордость. Простіть, це що значить? Значить стати слабим? Значить дозволити обидіти себе ще раз? Значить дати сісти себе на голову, здатися, витерти себе ноги? Ні. Простить – это значит остановить свое разрушение. Конечно, прощение не сделает новую разбитую машину или испорченное пальто, не вернет украденные деньги, не сотрет из памяти измены и тем более не вернет погибшего ребенка. Кажется, что прощение не способно ничего исправить в нашей жизни, но это не так. Когда прощая, мы запрещаем себе требовать справедливости, наказания для обидчика, мы запрещаем себе быть похожим на него. Только так можно перестать страдать. Ну, вы зрозуміли, так? Якщо нас хтось образив, нам треба йому пробачити, і таким чином ми зможемо припинити страждати. Так що давайте пробачимо Путіну, дамо йому те, що він хоче, станемо всі рачки, посадимо Оксану і Медведчука на бутилку боярышника і приймемо їх як наших царя і царицю. Не знаю, мені так оце подобається меседж, що нам треба кого-то простить, навіть якщо ми нічого йому не зробили, а він нас прийшов вбивати. Цей меседж вкладають через оцих от воцерковлених петрушок, типу там Паші Мерседеса, типу там, ну ви розумієте, я про це все кажу. Вони вкладають неукріплим мізкам в голови цю ідею, і люди якось цим ходять. Простить – це значить віддати всю свою місць до останньої каплі в руки Господа, навіть коли кажеться, що ти предаєш себе і що мир несправедлив. Ведь, откровенно говоря, якщо б Бог був з нами справедлив, то людство вряд ли змогло прожити більше одного дня. І поки ми продовжуємо существувати, це значить, що Бог поступає з нами несправедливо, но милосердно. Тобто ви розумієте, як Марченка насрала в голову тим, хто це слухає. І ну, давайте згадувати сценарії, які пишуть, наприклад, для цих державних русських відеороликів, і подумаємо, чи не доклав хтось руку з того ж мозкового центру на такі ж ідеї. Тому що українцям треба якомога активніше розкласти в голову ці яйця, що потім з них вилупляться якісь мандавошки, і ці мандавошки будуть нам промовляти, що треба Путіна понять, простіть, прийняти і взагалі стати русскими. І от це вкладається. Активно вкладається в голови. А люди це хавають. Вони думають, що це християнство, що це милосердя.
і так далі. І Оксана Марченко каже, що треба всіх понять і простити, і так далі, і так далі. Але при цьому вона водночас виходить і робить гнівну таку прес-конференцію на адресу Зеленського, що от ви мене винудили стати рядом з мужем, пойти в політику. Оксана, на тебе наклали санкції, пойми і прості. Прості і нічого не делай. От я не можу зрозуміти, вона диктує своїм прочанам оцю всю муть, причому сама цього не робить. Вона робить зовсім інші речі. Вона нападає, але всім іншим говорить прощать.